Громада Московського патріархату в Кременці просить про відвід судді, якщо він прихильник Православної церкви України. Справа Свято-Миколаївського собору. Віталій Лабуткін, незважаючи на пенсійний вік і те, що війна забрала в нього сина, пішов захищати Україну. Сили дає віра в те, що переможемо, каже військовий. В області працюватимуть мобільні бригади з вакцинації, де і коли можна безкоштовно зробити щеплення. У Тернопільському господарському суді відбулося засідання у справі Свято-Миколаївського собору в Кременці. Нагадаю, позов подав кременецький історико-архітектурний заповідник. За словами директора заповідника Вадима Микулича, священики Української православної церкви Московського патріархату продовжують служити в соборі, попри те, що договір на безоплатне користування ним завершився 12 лютого цього року. На минуле засідання представники відповідача не з'явилися. Сьогодні адвокат громади Московського патріархату подав клопотання про самовідвід судді Володимира Гевка, якщо він прихильник Православної церкви України. Якщо суддя вважає, що Українська Православна Церква не має права існувати на території України, якщо все духовенство на чолі з блаженнішим митрополитом Ануфрієм є таємними агентами Кремля, співпрацює з ФСБ, є колаборантами, то це автоматично позбавляє об'єктивності судді у цій справі. Адвокат Ілля Серафимов розповів, який, на їхню думку, суддя має розглядати справу. Атеїстам або просто нейтральний статус може ходити і в ПЦУ, і в УПЦ, і в будь-яку іншу, і к адвентистам сьомого дня, якщо він буде безстороннім. А якщо він вважає, що на території України має бути одна канонічна церква – це ПЦУ, це, безумовно, вже не об'єктивне. Суддя Володимир Гевко сказав, що розгляне клопотання. Також сторона відповідача подала зустрічний позов про визнання недійсними договорів оренди, терміни яких завершилися. І є зустрічний позов про визнання договору недійсним, який сьогодні зареєстрований через канцелярію суду і переданий суду безпосередньо перед судовим засіданням. Його змістом суд детально не ознайомився. Чи відомо вам про зустрічний позов? Нам невідомо про зустрічний позов. Директор заповідника Вадим Миколич сказав, що наразі тексту позову не бачив, тому прокоментує після ознайомлення. За словами судді Володимира Гевка, суд оголосив перерву до 24 квітня. Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Ви знаєте, мої знайомі перший час казали, що я йду помститись. Це помста якась. Ну, я не знаю, чи вона була, можливо, вона десь там в серці була, тому що термін вже пройшов. Ми будемо рахувати трошечки великий. В 15-му Дімочка Вдебальцева загинув. Ну, а зараз я не рахую, що це помста. Я просто захищаю свою землю, свою Україну. Віталій Лабуткін, незважаючи на пенсійний вік і те, що війна забрала в нього сина, пішов захищати Україну. Син Віталія, Дмитро, був військовим журналістом. У 2015-му фільмував докази військової агресії Росії на Донбасі. Там і загинув. З того часу Віталій ходив до військкоматів, але, каже, не брали через вік. 24 лютого минулого року чоловік добровольцем вступив у тероборону. Зараз воює на передовій. Оскільки до цього Віталій мав 25 років військового досвіду, каже, ділився ним зі своїми побратимами. Були люди, які взагалі не знали, що таке військо, що таке озброєння, зброя, як ним користуватися. І певно, оцих перших місяць-два було надто важко. По-перше, згуртувати людей, навчити їх захищати себе, користуватися озброєнням. Зараз Віталій у кількаденній відпустці. Збирає допомогу для свого підрозділу та вирішує військові питання. Попри те, намагається бути поруч з рідними та своєю дружиною Аллою. Жінка каже, коли чоловік вирішив стати на захист батьківщини, підтримала його. Свої 61 потрібний, викладається. І ну, для нас це навіть трошки таке відушина, що смерть нашого сина і хлопців не є намарною, і буде перемога, і ми докажемо всьому людству, які ми сильні українці, які, що, от вже я тішуся, що як колись казали, русські на всіх, а зараз Україна, наша Україна, і завдячуючи їм, завдячуючи хлопцям, і є частинка мого чоловіка, я пишаюся цим, і стараюся, як можу, підтримую, слова «ні» не було. У шлюбі Алла та Віталій уже майже 40 років. Війна, кажуть, змінила їхні стосунки. Більше розуміння, більше любові, більше показування цієї любові. Що я його люблю, я його підтримую.
Ну, такі слова теплі, це багато значить, бо вони от... Раніше я все думала, що син знає, що як я його люблю, як я пишаюся. Я мало говорила, а тепер шкодую дуже, бо треба говорити. Дорослі, навіть дорослим чоловікам дуже приємно це чути. Через декілька днів Віталій Лабуткін повертається в зону бойових дій. Каже, на напрямку, де стоїть його підрозділ, ситуація постійно змінюється. На одному напрямку було гаряче, потім там тихенько. Можуть в нас бути такі обставини, що буде надто гаряче. Ну, по-всякому буває, знаєте. Ми там нічого не плануємо. Ось доба пройшла, день пройшов, Богу дякувати, живі, здорові. Очікуємо далі, там, як воно буде все. На запитання, що дає сили для боротьби, Віталій відповідає так. Віра, що ми переможемо. Ради того ми там і знаходимося, щоб перемогти. От, і це, мабуть, дає сили. Богдана Савицька, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Під час Всесвітнього тижня імунізації з 24 по 28 квітня в області організують виїзні заходи з вакцинації населення, розповіла директорка обласного центру контролю та профілактики хвороб Оксана Чайчук. За її словами, для цього використають автобуси, які центр отримав від Всесвітньої організації охорони здоров'я. Це автобуси обладнані всім необхідним для того, щоб можна було перевозити малорухомі верстви населення до пунктів щеплень або проводити в цьому ж автобусі щеплення на місці. Також ми отримали бус-рефрижератор для перевезення імунобіологічних препаратів на місця. Мобільні бригади працюватимуть у громадах з 10-ї години ранку. Щоб скористатися їхніми послугами, потрібно мати з собою паспорт, також підійде застосунок Дія. На наші автобуси будуть працювати театральний майдан в місті Тернополі, в Шумську це буде площа міста поблизу адміністративної будівлі, місто Чортків – центральна площа, місто Заліщики – площа біля автовокзалу і місцевого ринку, там, де є велике скупчення населення. Теребовля біля адміністративного будинку. Координаторка вакцинальної кампанії Марія Павельєва розповіла, які вакцини зараз є в області. Що стосується коронавірусної інфекції, то на сьогоднішній день у нас є наявна вакцина CoronaVac, є вакцина Janssen і Comirnaty дитяча, тобто це є для дітей з 5 до 11 років, і також є Comirnaty, або як називають, Pfizer. Що стосується рутинної вакцинації, ми також от буквально вчора отримали вакцини, тобто по суті в нас є всі наявні вакцини, як для профілактики туберкульозу, вірусного гепатиту Б. Є комбіновані вакцини. Чому потрібно вакцинуватися, розповідає Оксана Чайчук. Так, ми говоримо про, наприклад, про туберкульоз. Туберкульоз молодший, хворіють діти, підлітки. Також в нашій області зареєстрований спалах кору вже в цьому році. Кір має тенденцію до поширення кожних 4-5 років. І таким роком вже початком чергового підйому є 23-й рік. Ганна Кісіль, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. Це все може стати професією. Головне – дати чесну відповідь собі, від чого ви отримуєте задоволення. Тренерка мережі українських освітніх хабів Ірина Маркович розповідає учням Тернопільської школи номер 5, як обирати професію. Каже, зважати потрібно на власні бажання та здібності. Вибір професії – це насправді є дуже важливо, оскільки більшість часу нашого життя все одно ми приділяємо своїй роботі. І акцентуємо увагу на тому, що в першу чергу ми повинні звертати увагу на наші бажання, не на бажання наших батьків, знайомих, і прислуховуватись в першу чергу до себе, щоб робота приносила задоволення. Далі ми говоримо про те, які можуть бути обмеження для людей, які займаються тією чи іншою професією, і також, що зараз є найбільш актуально на ринку праці. Аліна Онисків з майбутньою професією визначилася, каже, хоче стати журналісткою. Я з дитинства мріяла бути журналістом, мене це зацікавлювало, я займалася акторською майстерністю 7 років, і для мене це завжди було щось. Комунікація з людьми, спілкування, якісь такі цікаві теми. Влад Мельник розповідає, під час воєнного стану зацікавився правом. Мені подобається сфера розвиття юриста або щось в подібній категорії. Це, напевне, папери, суд і всяке таке, не знаю, мені більше це подобається. Профорієнтаційні тренінги проводять для учнів 7-11 класів шкіл Тернополя й області, каже Ірина Маркович. Людмила Путькалець, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.
Військовослужбовець Олександр Заміров захищає Україну упродовж року. Він батько трьох дітей. Каже, коли йшов воювати, дочці був місяць. І один раз повітряна тривога, ми з дружиною, з дітьми спустились в підвал, я сів в підвалі, дивлюся, бігають діти, жінки там, бабусі, і я серед них. Думаю, ну як так, молодий хлопець буде сидіти в підвалі отак кожен раз? Ні, мене це дуже мучило. Олександр розповідає, на війну пішов добровольцем у перші дні повномасштабного вторгнення. Каже, досвіду військової служби не мав. За півгодини мені зробили військовий квиток. Опять же, відкриває мої документи, піднімає справу і каже, о, у вас троє дітей. Ви що тут робите? Я кажу, правильно кажете, у мене троє дітей. Хочу захищати своїх дітей, щоб ворог не прийшов. Дружина Олександра Нурлана каже, спочатку не підтримувала чоловіка у рішенні йти воювати. Розповідає, одній з трьома дітьми важко. Хочеться, щоб чоловік був поруч, тому що чоловіче плече – це завжди, ну воно має бути завжди. Коло жінки, коло дітей. От діти дуже хочуть тата, вони плачуть за ним. Була така ситуація, що він 3 дні був не на зв'язку і, чесно, хотілося рвати на собі волосся, тому що ти не знаєш, що сталося. Після навчань на полігоні перший бойовий вихід був на Донеччині, каже Олександр. Упродовж 6 місяців чоловік захищав Авдіївський напрямок. Як сьогодні пам'ятаю, перша вилазка наша, це нас вивезли, нам сказали, що буде прорив, ворог старається прорватися на одному з напрямків. І знаєте, це була ніч, і поставлено, знаєте, адреналін, такий страх, ну, страх перед невідомістю. На ранок почався артилерійський обстріл. Такий обстріл, що я був в шоці. Я думав, куди я попав, де мої речі. На службі Олександр отримав позивний капелан. Розповідає, кожен день на фронті разом із побратимами починає з молитви. Якщо людина духовно заряджена, вона заряджена і фізично, знаєте. Я молився, читав Біблію кожен день, і в один прекрасний момент, більше півроку пройшло, до мене підійшов командир і каже, Сашко, напевно, що є розговор до тебе. Я кажу, то кажіть, Петровичу, не хотів би ти бути нашим нештатним капеланом. Я кажу, це не можу відмовитись від такого, тому що вірю, що Господь мене не просто так взяв сюди, в ту частину. От, і я згодився. Після виконання бойових завдань Олександра нагородили медаллю за особливу службу 3-го ступеня. Також він став головним сержантом взводу. Каже, готовий захищати Україну до перемоги. Людмила Путькалець, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Усюди за кордоном і в Україні хочуть читати доброї української книги і мелодійної мови. І ще кожна наша збірка містить від 20 до 40 розмальовок. Львівська казкарка, журналістка та редакторка Леся Кичура привезла до Тернополя 5 збірок казок. Її проєкт «Добрі мамині казки» – це серія із 8 збірок. Авторка каже, книжки написані для дітей дошкільного і молодшого шкільного віку. Також вона видала 4 збірки шрифтом Брайля з тактильними малюнками та записала аудіоверсію казок. Першу казку Леся Кичура написала для свого 5-місячного сина у 2005 році. Казки – це спогади з мирного часу, з спокійного дитинства, коли діти були в спокої, в добрі, в достатку, під мирним небом. І зараз берегти дитинство в воєнний час – це наша особлива місія. І зважаючи на ту велику кількість замовлень, яку ми маємо, запрошень в різні міста України, ми розуміємо, що ця позиція дуже на часі. Леся Кичура презентувала свої казки учням Тернопільської загальноосвітньої школи номер 14 імені Богдана Лепкого. Розпочнімо з того, що малий єнот із родиною мешкав у дуплі старого дерева. Коли був єдиний детектив, то я дізналася, що не можна обирати те солодощі в чужих людей, бо це може бути отравленіше. Казки читаю не чесно, але коли трошки скучно, то можна почитати собі. Було дуже цікаво. Я книжки не дуже часто читаю, але сьогодні був дивовижний день. Дуже цікаво було. Мені сподобалася дуже перша казка про єноти. Вона дуже цікава була. Лілія Лобр, Оксана Гліяш, Суспільне новини, Тернопіль. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.